Ото недавно в одній із соцмереж побачив вірш про командира. Не знаю, хто автор, але буду його сьогодні цитувати, бо дуже вже він підходить до наступної інформації про чергового героя, від учинків якого не те, що матюкатись. Вовком вити хочеться. Готові до поезії? Струни душі налаштували? Ловіть. Згасає день, і вечір землю обіймає, та не згаса війна. Коли ж настане мир? Думок, завдань та планів безліч має, щодня відважний, мудрий командир. Сьогодні про командира, у якого, впевнений, думок і планів було безліч. Тільки от шкода, що направлені вони були здебільшого на те, як збагатитися за державний кошт, наживаючись на допомозі для військових. Мова про славного командира батальйону територіальної оборони Підгайці Андрія Бондарука. До слова, також він працює інспектором із благоустрою Підгайцівської сільської ради, а ще раніше керував ДАІВ МВС України у Волинській області. Не хочу нікого образити, але колишні ДАІВці впевнено тримали лідерство по вмінню отримувати на рівному місці неоподатковану готівку. Про них навіть загадка була: скотина на асфальті пасеться і товстішає. Що вже казати про начальника такої структури, хай і колишнього. Коротше, нашого, точніше, батальйону тероборони під Гайці командира підозрюють у шахрайстві. І оскільки посада у нього військова, то й нажитися він, за версією одного з інтернет-видань, вирішив на амуніції. Причому не на різниці цін купівлі-продажу, а на продажі благодійних, тобто безплатних плитоносок. Хто не в курсі, плитоноска – це чохол для бронежилета, елемент військової екіпіровки. Розвести ж пан Бондарук вирішив не кого-небудь, а державу в особі Підгайцівської сільради. Відзначу, що з логістикою у чолов'яги все ок. Ну, совістю не склалось, але це ще розбиратись будуть. Значить, домовившись із благодійником про передачу тероборонівцям безплатно 150 жилетів плитоносок, Андрій Ігорович вирішив провернути оборудку із їх закупівлею за бюджетні кошти. В результаті сільрада заплатила за надані безоплатно плитоноски 274 тисячі 500 гривень, які перекочували за посередництвом одного з підприємців у кишеню командира батальйону Підгайці. Підприємець Микола Лішук зізнався, що Бондарук звернувся до нього з проханням дослівно обналічити кошти для покупки плитоносок. Сказав, що терміново хочуть купити їх за кордоном і не можуть напряму заплатити сільради. Підприємець каже, що розумів, це не зовсім правильно, але дуже хотів допомогти країні і запевняє про те, що плитоноски, надані безплатно, поняття не мав. Чи провертав оборудку командир Бондарук самотужки, чи мав якихось спільників у сільраді, покаже час і слідство, яке триває. Військовий за покликанням, не з легких справ, це сила духу, рішень, швидкість прийняття, і помилитися немає права, і ховає часто справжні почуття. Це знову цитата зі згаданого на початку програми вірша. А от дуже прикро, що поки одні військові справді демонструють силу духу та швидкість прийняття рішень, не маючи права на помилку на полі бою, інші у військовій формі командири компрометують ту ж військову форму своїми безсовісними, ледве не мародерськими діями в тилу. Можете вже матюкатись і, звісно ж, переповідати іншим таку історію, щоб про таких героїв знали, говорили, а іншим не хотілося повторювати подібні вчинки. Що, важко переповісти? Ну так поширте цю новину, попередньо натиснувши вподобайку і поставивши плюсик у коментарях. Підписуйтесь і закликайте це робити інших. Нехай про людисьок, від учинків яких матюкатись хочеться, всі знають.